Разом із обласною державною адміністрацією і радою ми працюємо над тим, щоб забезпечити полігон такого гатунку, де б була можливість приймати та захоронювати тверді побутові відходи не тільки місту Ужгород, а й в цілому Ужгородському району і близлежащим територіям інших районів. Тема побудови заводу так обговорюється. Сьогодні інвестори рахують, тому що для того, щоб ввести в експлуатацію даний завод, треба продукувати сміття як мінімум в два рази більше, ніж ми продукуємо в місті Ужгороді. Це близько 850 метрів кубічних в день. На сьогодні ведуться розрахунки двома підприємствами, які рахують повністю Ужгородський, Перечинський, Березнянський район і частину Берегівського для того, щоб встановити такий завод і мати сировину для переробки і виготовлення тої чи іншої продукції.